звати Олена, і я рада вітати вас на моєму каналі. В сьогоднішньому відео я хочу розповісти вам про всі свої вишивальні процеси, свої вишивки, якими я займалася протягом минулого 2021 року, ну і на початку цього року в січні. І перша робота, про яку я хочу розповісти, це ось така картина, яку я назвала «Різдвяний затишок». Чудова різдвяна або новорічна листівочка, кому як більше подобається. Ось такі прекрасні кардинали. Іконечко, за яким мерехтить ялинка. Іграшковий ведмедик поглядає на цікавих таких пташок. Цю схему розробила я сама в програмі Pattern Maker. В попередньому відео я розповідала про цю роботу. Розмір її 279 півхрестиків, 157 чистих кольорів і 300 блендів. Цю картиночку я знайшла в інтернеті. Зробила прогончик, трошки підчистила його, додала блендів. Ну, результат мені сподобався. Ось така повинна бути картинка. Почала я її вишивати 22 січня минулого року. Ну і, як бачите, не так вже сильно я і просунулася за цей рік в цій роботі. Наразі вишито трошки більше 30%. Ось так в мене виходить. Постараюся трошки ближче показати. Тут ще не всі пробіли в мене заповнені. Я вишиваю методом решето. Такими смугами шириною 40 півхрестиків з перекриттям в 20 півхрестиків. Ну от чергову смужку я ще не завершила, тому є пробіли. Ну, але в будь-якому разі те, що виходить зараз на даному етапі, мені подобається. Ось такий плюшевий ведмедик. Віконце це такі, якісь такі вітражна така рамочка на вікні. Склокольоровий сніг. Оці лапи ялинки чи сосни. Пір'ячко в пташки. Трошки очко, можливо, не дуже проглядається, але думаю, що в загальному буде гарно. Зараз продовжую в даний момент працювати над цією роботою. Одержую величезне задоволення. Це надзвичайно цікаво вишивати по схемах, які ти розробляєш сам. Можливо, звичайно, можуть бути якісь неприємні сюрпризи в процесі, але ну, в даному випадку мені поки що, я так думаю, поки що мені везе, що виходить пристойно. Ще скажу, що вишиваю на обленовій сітці, ось такій з розміткою, ниточками ДМЦ. Ось така в мене є робота. Ще одна картина, над якою я працювала минулого року, це ось такий пейзаж за картиною Луїса Астона Найта «Квіти вздовж ріки» «Flowers along the river» англійською. Це має бути ось така, ось такий пейзаж. Тут скрин схеми в мене. Розмір роботи 300 на 241 півхрестик, 165 чистих кольорів і 22 бленда. Так само схему зробила я сама в програмі Pattern Maker. Це була попередня схема перед різдвяним затишком. І ось уже на такому етапі моя робота. На жаль, зараз я не хочу її розкручувати. Ну, ви можете бачити, що доверху мені залишається ось фактично ось так. Якщо я не помиляюся, ще 40
висота 40 півхрестиків. Цього року я її ще не вишивала, але мені теж дуже подобається те, що виходить. Зараз, може, трошки темнувато передається ця картина, хоча, в принципі, вона і є така, такими насиченими кольорами. Оцей, звичайно, рожевий кущ справа додає роботи, але зато ліва частина зараз лишається тільки небо зашивати практично кількома кольорами. І ось такий в мене буде, я надіюся, вже мені дуже цікаво розвернути її, але вже після того, як буде картина завершена. Так само вишиваю на гобеленовій сітці своїм улюбленим гобеленовим стібком, ниточками ДМЦ, методом решито. Перед Новим роком трошки я її повишивала, а потім захотілося мені переключитися на кардинала, на картину «Різдвяний затишок». І так я, не завершивши, я хотіла вже завершити цю картину і тоді вже «Різдвяний затишок» вишивати. Але так мені новорічний настрій перебив оцю літню чи весняну красу. Ну нічого, буду продовжувати, завершувати в цьому 2022 році. Ще раз вам покажу. Ось така повинна бути чудова, гарна літня картина. Наступна вишивка, наступний процес, який в мене є і яким я періодично займаюся, це ось така чудова вишивка за схемою Lavender and Lace о Christmas Tree. Всім відома чудова, надзвичайно гарна картиночка. Я вишиваю її вже досить давно, якщо я не помиляюся, вже третій рік, хоча може вже навіть і четвертий. Справа в тому, що я дещо так якби ускладнила собі роботу. Ну, ви могли помітити, що я дуже люблю дрібну вишивку. Вишиваю гобеленовим стібком на 25-му каунті часто такі багатоколірні картини великі. Ну і взагалі люблю таку мініатюрну вишивку. Тому саме цю роботу я почала вишивати на тканині, ну, яка не, ну, якби не підходить для вишивки. Та? Тобто це є звичайна така тканинка. Я думаю, що тут, напевно, каунт 50 або навіть, можливо, дрібніше. Тому що вишиваю я хрестиком в одну ниточку через дві нитки переплетіння. І ось так в мене виходить. Ви можете бачити, що досить таке дрібне зображення, от порівняно з звичайною такою ниточкою для в'язання, моточком, так. Це досить, я думаю, що тут, напевно, крім рамочки, практично вся вишивка в мене, скільки тут ще до ялиночки, ось тут доверху, поміститься мені в цій п'яльці. Ну і зрозуміло, що ця робота така досить трудомістка, тому що дуже дрібненький каунт, маленькі дирочки, тут складніше вишивати, ніж на гобеленовій сітці, тому що там фактично одні дірки, там елементарно це все вишивається, а тут все-таки треба придивлятися, і я вишиваю зовсім потрошки, тільки в денний час, при денному світлі, буквально там по одній ниточці. Ну і так можу сказати, що минулого року я брала до рук цей процес всього 7 разів. Ну, але вже цього року навіть я трошки повишивала ось цього хлопчика, тут оці в нього штаніжки, цю корзинку з іграшками почала вишивати. Хотілося б все-таки завершити цей процес і мати в себе таку милу, гарну мініатюрку. Тканина ця трошки нерівномірна, можна бачити, що зображення дещо витягнуте вверх, але, в принципі, мене це не бентежить. Подобається мені, як виходить. Тільки би вистачило в мене сил і наснаги її закінчити, тому що все-таки очка треба берегти.
Ось такий процес. Наступне, що я хочу вам показати, це мій цьогорічний старт. Я почала вишивати цю вишивку 10 січня. І це повинна бути ось така, ну, у мене це буде така новорічна або різдвяна доріжка на стіл. Така серветочка. Схема від паризьких вишивальниць. Ось така надзвичайна краса. Я взагалі в захваті від французьких схем, від їхнього стилю, від цього їхнього такого легкого, ну якби тут і, ну можна сказати, якийсь така трошки акварель, так, і якась недосказаність, несуцільний бекстіч, ці штрихи, але все разом це створює такі надзвичайно милі, гарні, чудові зображення, сюжети. Ці всі детальки, ну це просто фантастика. Не знаю, дуже мені подобаються ці розробки, ці схемки. І ось що вже в мене є. Це кілька вишивальних днів. Ось у мене вишивалася ось така дівчинка. Вишиваю я на звичайному, я нічого не купувала додатково до цього, для цього процесу. У мене є деякі запаси вдома ще з давніх часів, ще з 90-х років домотканого полотна звичайного. Ну, в оригіналі там трошки темніша тканина, такий натуральний льон, напевно. Але в мене буде на білому фоні. Ось така серветочка. Потім, я думаю, що згодом я, коли вона буде готова, я оформлю її мереживо, яке швидше за все так само сама зв'яжу, тому що я люблю плести гачком. І думаю, щось таке гарненьке я придумаю. Ось така гарнюсінька дівчинка получилася. Так розумію, що це снігур в неї. Такий в шапочці. Поки що досить мало, але теж від таких простеньких вишивок, ну, тому що в основному я, звичайно, прихильник, так, якби такий адепт таких багатоколірних, складних схем. Людина, яка вишила імператрицю Євгенію від Golden Kite. Правда, я її ще дотепер не оформила вже. Майже третій рік пішов, як вона в мене готова. Надіюся, що все-таки в цьому році я зможу це зробити і вже похвалюся своєю оформленою, закінченою роботою. Але крім таких складних, важких, трудомістких, багатоколірних схем, деколи дуже приємно взяти до руки якийсь такий найпростіший елементарний процес великим хрестиком і от просто кількома кольорами от створити ось таку красу. Тобто кількома, трьома, чотирма, п'ятьма кольорами так само можна створити дуже гарні речі. І крім того, підняти собі настрій, що основне в нашому хобі – одержувати задоволення. Творити красу і одержувати від цього задоволення. Ну і якщо вже говорити про зовсім такі прості елементарні вишивки, то ще є в мене ось такий процес, який я почала, пам'ятаю, під час того першого нашого карантину в квітні, здається, 10 квітня, 2020 року. Це буде в мене ось така подушка за мотивами рисунків Уільяма Морріса. Я знайшла ось таку, ну, ось таке от якби зображення, так, оця книга в інтернеті. Ось така буде подушка. Тут, звичайно, трошки приглушеніші кольори, так, зовсім інші матеріали. Вовна, напевно, в оригіналі повинна була бути. А в мене буде ось так. Найпростіші матеріали. Така старенька, теж в мене є дуже багато запасів ось таких, такої аїди нерівномірної, ще за радянських часів вона колись була куплена мамою. І ниточки звичайні, так само ще з тих часів, ну, але вони чудові. Дуже в мене є величезний кульок таких ниток. Можна бавитися скільки завгодно, підбирати ниточки. Тобто я вирішила, що треба, щоб оці всі скарби все-таки трошки йшли в хід, тому що ми зараз практично з мамою не вишиваємо. Ну,
не практично, а дійсно таки не вишиваємо, а це все лежить, і треба його потрошку використовувати. Тому в мене є ось такі для розслаблення, коли вже зовсім змучився, нічого не потрібно, не хочеться рахувати, складних вишивок вишивати, то тоді я беру собі ось цю подушечку і потихеньку вишиваю, і мені здається, що виходить непогано, буде така гарна, мені взагалі оці рисунки Уільяма Морріса дуже подобаються. І рано чи пізно, думаю, у мене буде така подушка. І наостанок ще хочу показати трошки таких рукодільних дрібничок, які в мене були зроблені. От, здається, от оцей будиночок я ще не показувала на своєму каналі. Це, я думаю, всі впізнали, будиночок з тих чудових новорічних іграшок від Dimensions, Різдвяне село, так? Рождественська дерев'янька, здається, вона називається. Christmas Village, так. І ось, в мене така виникла ідея вишити собі оцю, це село, так, містечко таке різдвяне. Але, якщо чесно, такі іграшки великі, вони мені не дуже подобаються, вони досить громіздкі, мені здаються. І найбільше мене цікавлять в них, звичайно ж, будиночки. І я захотіла вишити собі оце село, але у вигляді таких будиночків. Тобто із схеми, трошки схему я переробляла, тому що тут ялиночка, по-моєму, має бути з цього боку. Дещо тут я, по-моєму, хлопчика забрала, трошки поміняла схемку, щоб просто був сніговичок. Була в мене навіть ідея окремо потім повишивати у тих всіх людей і так само на підставочки ставити, щоб вони якби були, доповнювали це містечко. Минулого, це 2022 року, я після Нового року, 2020 року я почала вишивати в січні цей будиночок, а закінчила в кінці, перед минулим новим роком, в кінці 2020 року, але вже цього року я її оформила на Різдвяні свята, і от вона в мене стояла. Так. От просто фетр, так само як всі новорічні іграшки я роблю, це була вінілова канва 18-го каунту, ниточки я підібрала сама. Тут і ДМЦ є, і ті звичайні ниточки, ПНК старенькі, які в мене є в запасах. Товстий фетр. І так само ось на підставочку, тут просто звичайні такі шпилючки, булавочки з пласкими головками. Ось така. Шкода, тут так зараз не покажеш, як воно стоїть, але воно гарно стоїть, і, в принципі, цю ідею, якби я ще не відкинула, вишити решта будиночків, щоб в мене було ось таке під ялиночкою різдвяне містечко. Ось так. Дуже гарно ці будиночки виглядають, до речі. Оцей будиночок, він коли під ялинкою стоїть, то здається, що ці вогники дійсно світяться. І ось так виглядає цей будиночок під такою імпровізованою ялиночкою. Такий в мене букетик з натуральних гілочок. Ось так він створює нам святковий настрій. Створював на свята. Там, якщо є якесь мерехтіння ліхтариків, гірлянди, то це взагалі чудово. Також минулого року, вже після Нового року, я вишила ось таку малесеньку іграшку. Це якась була безкоштовна схема. На одному з телеграм-каналів вишивальних я її побачила. Там три схемки в одному такому стилі, по-моєму, ще лист якийсь і ще щось, не пам'ятаю. Але я вибрала такий подаруночок. Тут уже канва вінілова 14-го акаунту. Ось так в мене оформлено. Така малюсінька іграшка. Але такі речі я теж обожнюю і хочу, щоб в мене було дуже-дуже багато вишитих іграшок. Але поки що в мене їх не так багато. Десь біля 10 всього, мені здається. Раніше я вже показувала на своєму каналі ті, які в мене є. І ось перед Новим роком, в грудні, я почала вишивати оцього чудового ведмедика. Закінчила, вже його зібрала в цьому році.
речі, ялиночка в мене ще стоїть, і ще він в мене, сьогодні 31 січня, але в мене ще, поки що рука не піднімається розібрати свої ялиночки, їх в мене декілька. І ось так поки що. Ось подивіться, яке чудо в мене вийшло. Це я десь теж наткнулася на таку схему, і там в оригіналі цей ведмедик сидить на такому великому, тут така червона кулька. Ну, зараз я не можу знайти її. Червона, ну, тобто це новорічна іграшка, така куля величезна червона, і на ній зверху сидить ведмедик. Ой, впала. Сидить ведмедик. Ось, ну, і воно, звичайно, це ж не, якби схема не для новорічної іграшки, просто така святкова вишивка. Я вирішила її трошки якби під себе змінити, тобто я вишила просто одного цього ведмедика. Оцю цей шнурочок, на якому він висить, зробила металіком DMC. Тут я ниточками по ключу DMC вишивала. І знизу просто, думаю, він же ж не може в мене так просто ні на чому висіти, ніби так. І я придумала от йому такий дзвоник тут пришити, бантик. По схемі там були французькі вузлики, я вирішила пришити бісер, який в мене був так само, от фетром. У мене це все тут оформлено. І виходить таке, що ведмедик в мене такий бешкетний, він трошки центр ваги в нього зміщений, і виходить так, що він висить трошки ось так під кутом на ялиночці, але виходить так, що він якби розгойдується не на цьому дзвонику. Тобто ось така в мене вийшла. Ось така в мене вийшла краса. Сама себе хвалю. Ну і зразу покажу, як виглядає ця іграшка на ялинці. Також інші вишиті іграшки, які у мене є, які вишивалися раніше в інші роки. Тут і за схемами Dimensions, і за схемами паризьких вишивальниць. Ось ці дівчатка, дзвоники, ялиночка. Також гачком в'язала я ангелика. Сніжинки у мене є плетені. Ось така дівчинка. Мишка вишивалася в рік миші за схемами паризьких вишивальниць. Ось така пташка чудова. Не знаю, хто це, синичка, мабуть. Цукерочка. Ось така кулька. Так, і ще вже тоді покажу теж, що я робила цього року. До Великодня в мене вишилося дві ось такі дрібнички. Ось такі малесенькі, тому що на Великдень теж я вішаю на гілочки на вербу, букет з верби, вішаю ось такі маленькі штучки. Поки що їх в мене дуже мало, але хочеться мати більше. От я вишила такого цыпленочка, курятко таке пасхальне з глазурю і посипкою. Ось і за фото. Там було кілька таких, здається, це якісь авторські схеми. В Телеграмі теж я побачила це фото і просто по фото підібрала ниточки. Там є, по-моєму, 6 таких яєчок. Можливо, я ще цього року продовжу цю серію. І сама підібрала ниточки. Захотілося мені так от сьогодні і зараз. Бачила фотографію, зібрала ниточки і вишила ось таке яйце. Тут підвіс у мене такий перламутровий, трошки відрізняються вони від цих новорічних ось таким оформленням, але теж мені це дуже подобається. Ну і всього-навсього у мене ще є два, це ще давніше я вишивала теж ось таке яєчко. Я його спочатку просто в корзинку ставила, потім вирішила підвішувати. І є ще в мене ось така дрібничка. Теж дуже гарна вишивочка, такий пінкіпчик, таким дрібненьким хрестиком вишито. Ось не знаю, буде видно, так, ось так гарно видно. Теж на тій самій тканині, що я вишиваю вишивку о Christmas Tree. Теж, по-моєму, це схема від паризьких вишивальниць, частина схеми, я трошки її переробила. Він трошки недосконалий, але він перший поки що єдиний. І ниточкою муліне я сплела ще ось таке мережево. І
така великодня писаночка в мене є. Ось такі в мене вишивальні здобутки за минулий рік і початок цього року. Ще хочу вам похвалитися своїми покупками. Я цього року купила вперше такі собі, ну якби сучасні, в мене ще не було таких гарних сучасних книжок. Це ось така Трішбур книга по вишивці гладю. Я дуже хочу. Колись я трошки вишивала, але це ще було в дитинстві і взагалі можна сказати ні про що, то треба мені вчитися, бо мені дуже подобається. От. Це чудова книга, тут покроково розписано, тобто від складних, від простих проєктів до найскладніших, як вишивати гладдю. Буду вчитися. Огляди цих книжок, я думаю, всі бачили, хто цікавиться. Ще в мене з'явилася ось така книжечка. Теж тут мені дуже подобаються оці французькі схеми французьких вишивальниць. Особливо я вже мрію, що я вишию собі таку серветочку на Великдень. Ось оце мені дуже подобається. І теж можна оздобити потім таку роботу мереживом. Або купленим, або власноруч зв'язаним. Я думаю, що буде цікавіше. Ну, чудові книжки, якість просто. Захоплення. Це такий собі подаруночок невеликий зробила. Так, і ось така. Це просто альбом кращі роботи колекції гільдії вишивальниць в Британії. Тут надзвичайно цікаво, але тут треба дивитися. Тут якби проєктів немає. В принципі, звідси можна просто черпати ідеї. Різні види вишивки, надзвичайні фотографії, надзвичайно цікаві історії. Фотографії старовинних вишивок, там і 16 століття, і вже сучасні. Тут дуже багато всього, і тут треба читати і надихатися. Тобто це просто така книга для натхнення і підняття настрою. Ось такі в мене вишивальні новини. Дякую вам, що ви подивилися моє відео. Бажаю вам всім гарного настрою, здоров'я міцного, успіхів, натхнення творити красу. І всього-всього найкращого. До побачення!